Рома буде пробувати гранатовий сік. А ну, мама, гранатовий сік не з баночки, а це видавлений гранатик. Даримчик? А ну пробуй. Як тобі? Дегустатор. От заздрю тобі, Ромка. Кожен раз щось новеньке. Новеньке в житті. Клас? Ой! Да, таке прямо. Нормально? Нормально взяло? А ну, ще раз. Щось аж нор зачухався. Що? У мами теж зачухався. Ром, вухо ти на наше тебе. На. Аня, пробуйся. Що там? Телефон. Що, все? Будеш ще пробувати? На сьогодні досить. То що, гарно? Як? Ага. Як воно, Ромка? Можна було б іще? Да? Можна було б іще? А ще нема? А хто збігає? Ромка.